Щороку у середині серпня проводиться Сорочинський ярмарок біля села Великі Сорочинці Миргородського району Полтавської області на площі 16 гектарів. У 19 столітті Сорочинський ярмарок був одним із багатьох в Україні, а набув популярності після виходу у світ повісті знаного сорочинця Миколи Гоголя «Сорочинський ярмарок». Відроджений у 60-х роках ХХ століття, має статус національного сорочинського ярмарку. На святкування поїхала і прикарпатська делегація, яку гостинно запросило керівництво Полтавської області. Традиційно сорочинський ярмарок – це поєднання виставок виробів народних умільців та промислових і аграрних підприємств, виступів аматорів сцени та представлення національних страв різних куточків світу. Як і у попередні роки, ярмарок вирує ще з вівторка, проте офіційно його відкрили у середу на садибі Хіврі. Голова обласної державної адміністрації Олександр Удовіченко зі сцени зазначив, що тут зав'язується не лише дружня, а й ділова співпраця. Полтавщина живе і розвивається. Регіон, який 10-11 за об'ємами і можливостями сьогодні в п'ятірці перших серед України. Економіка розвивається і в промисловості, і в сільському господарстві. Безумовно, проблем ще дуже багато. Але те, що сьогодні нам вдається і в державі, і на Полтавщині, дає нам надію на збільшення соціальних стандартів для людей. Соціальні ініціативи президента Януковича сьогодні діють. Сорочинський ярмарок – це уже не тільки візитівка області, а й всієї України, зауважив зі сцени і голова обласної ради Іван Момот. Я хочу від імені депутатського корпусу в першу чергу привітати гостей, які приїхали тут сьогодні є на Сорочинському ярмарку. Хочу привітати і подякувати організаторам, які щорічно роблять все для того, щоб тут змогли і ділові питання вирішити на Сорочинцях, поярмаркувати, відпочити, познайомитися з історією і сьогоденням не тільки Полтавщини, а всієї України. А от головного героя Сорочинського ярмарку цього року грав актор обласного театру імені Гоголя Тимофій Зінченко. Говорить, для нього це вперше, тож дещо хвилювався при зустрічі з офіційними гостями ярмарку та перед виходом на сцену. Давній, як наша історія. Веселий, мов народний жарт, багатий, як земля наша рідна, щирий, як пісня українська, веселий і яскравий, як вишиванка. Національний сорочинський ярмарок знову вирує на моїй рідній землі. Цього року у Сорочинці завітали офіційні делегації з 11 країн – Китаю, Чехії, Угорщини, Грузії, Індонезії, Македонії та інших. Росіяни ж порадували і колоритними учасниками художньої самодіяльності із Курська і Мурманська. Колектив із українською назвою «Джерело» добре відомий у північному російському місті, а от в Україну приїхав вперше. З-поміж різних етнофестивалів у нас вибрали саме сорочинський ярмарок. Ой, вчора очі розбігалися у моїх учасників хору. Дуже гарно. По-перше, дуже гарні вироби, як сказати, умільців українських. Великий репертуар привезли. Більше 30 пісень народних українських, обробки різних авторів. Керівники ж області Олександр Довіченко та Іван Момот після офіційного відкриття оглянули торговельні ряди промисловців – Миргородського заводу мінеральних вод, КРАЗу, Крюківського вагонзаводу. Адже, можливо, саме сюди завітає у четвер прем'єр-міністр України Микола Азаров. Не оминули своєю увагою керівники області і агровиставки «Щедра нива». Тут кожен район представив свої кращі підприємства та досягнення у господарстві, науці та соціальній сфері. Тут на цьому стенді, на цьому дворі аграрної, так скажемо, складової нашої економіки, ми намагалися показати те, що є сьогодні в кожному із районів нашої області. І саме головне, ті родзинки, де ми сьогодні вважаємо, треба прикладати зусилля і бізнесу, і влади. В сільському господарстві це, безумовно, подальша модернізація технічна процесів, ну і, безумовно, розвиток тваринництва. А от на голову обласної державної адміністрації тут чекав ще й сюрприз – подарунки від гостей із Курської області. І ми от з Михайловичем договорилися, що приїдемо, заключимо договор на совмісну роботу депутатську нашу. Решите мені от імені нашої думи Курської, от імені губернатора, вручити вам от этот знак признательності, пам'ять день. Курс наш!
А керівник проекту Світлана Свищева зізналася, що без ложки дьогтю все ж на ярмарку не обійшлося. Настрій ярмаркувальникам весь час псують численні, іноді навіть несподівані перевірки контролюючих органів. Сьогодні перевірки відбувалися транспортної інспекції, транспортні наші транспортники, що доставляють сьогодні сюди людей і гостей, перевізники. Орган ліцензування розпочав перевірки ліцензій. Безумовно, підстав ніяких немає. Ви розумієте, що на кожну перевірочку є стаття закону. Також була перевірка ветеринарної служби на відповідність дотримання законодавства кафе, ресторанами і закладами громадського харчування. Я дякую, що я звернулася до відповідних органів, і вони мене почули, і перевірки ці були зняті. Незважаючи на це, ярмарок вирує. Цього року свої товари тут виставили 1400 учасників різних категорій. На сценах виступлять понад 5 тисяч артистів. Більше 20 майстрів народної творчості проведуть майстер-класи. А висвітлять все це дійство більше 300 засобів масової інформації.